Рейтинг чинного президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена опустився до найнижчого показника за весь період його президентства та становить 40%, оскільки переважна більшість виборців не підтримує його зовнішню політику та дії в контексті війни між Ізраїлем і Хамас. Згідно з останнім національним опитуванням компанії NBC News, Падіння підтримки Байдена найбільше відчутне серед демократів, багато з яких вважають, що Ізраїль вийшов за межі у своїх військових діях в Газі, а також серед виборців віком від 18 до 34 років, з яких 70% не підтримують ставлення Байдена до війни на Близькому Сході. Джо Байден переживає унікально низький рівень підтримки на своєму посту, і це в значній мірі пов'язано з тим, як американці сприймають його дії в галузі зовнішньої політики. Пер оце повідомляє соціолог демократ Джеф Горвіть Тесхарт Ресеч Есоусвіц. Лише 33% всіх виборців схвалюють зовнішню політику Байдена, що на вісьмох пунктів менше, ніж у вересні. 62% виборців, включаючи 30% демократів. Визнали, що не схвалюють його зовнішню політику. Тільки 34 загальної кількості виборців схвалюють поведінку Байдена у контексті війни між Ізраїлем і Хамас. Крім того, опитування вперше показало, що Байден випереджає колишнього президента Дональда Трампа в гіпотетичному протистоянні на загальних виборах, хоча його перевага знаходиться в межах похибки. Так, за Трампа віддають голос 46% зареєстрованих виборців. А за Байдена 44%. Опитування проведено з 10 по 14 листопада і має загальну похибку 3,1% пункту. Нещодавно Байден відхилив заклики до припинення вогню в секторі Гази, де Ізраїль веде військову операцію проти бойовиків Хамас, стверджуючи, що це не допоможе досягти миру.